прокинувся і зараз не зможе вибійти в контратаку, ні, пробував не той. Повезло. Кривич битиме. Не зрозуміло, що вийшло в Олександра, якщо зараз Олександр Рус може вийти. Ні, не виходить. Іде назад, помиляється, Горносталі тут чує, ціні на місці. Кириченко, Горносталі з такою позицією. Шкляров. Можна йдати праворуч на Лавриненко. Лавриненко, і що? І зараз би тут необхідно, необхідно включати Петрильову. І зараз Зражецький. Лавриненко, Зражецький тікає, Горносталі. І що буде, не вже буде? Не забувай знову. Маняк сьогодні в захисті з Наталісі. Та й вигляді пан у глибину списі. Це гравець. Лавриненко. Ось зараз таки пройшов його. Забував. Проте восьмий номер девелопер. Тут кинувся, забував. Удар. Хабу. 4 хвилини залишається, аби забити 2 м'ячі. Кривич. Є. М'яча. І ще хватить. Зражевський між ніг. Кривий чорт. 1-5-2 і я будемо рекламу девелопер. Девелопекс виграли. Проте. От через біром. Всі проблеми через біром. І зараз ось Маняну просто скинули. Маняну скористався. Ми... Проте. Не вдалося зацепитися, і що, буде гол? Ні. І завершується у нас матч між командами бронзового дивізіону. Команда «Волинська» та «Девелопекс» з рахунком 2-5. Представтесь, будь ласка. Шульга Євгеній, команда «Девелопекс». Як гру вашої команди сьогодні оцінити? Хороша, качественная игра, много держали мяч. В принципе, заслуженная победа. Ну, ребят, правда, им было тяжело, они без замены играли. Но, в принципе, доминировали всю игру. Единственное, что, ну, я думаю, что можно было не пропускать те голы, которые мы пропустили. Так, все, в принципе, по игре. А як взагалі думаєте, от як ви до цього поєдинку підходили? Ви думали, фаворити ви, чи приблизно рівні з Sales Hub, чи Sales Hub віддавали перевагу все-таки? Ми не говорили о преимуществе какой-либо команды, мы просто готовились эти 2 недели, когда у нас перерыв был, прошлые выходные. То есть мы просто готовились качественно, то есть хорошо потренировались, какие-то новые наработки появились, как бы и какие-то штрафные новые розыгрыши пошли. Ну, в принципе, из обороны вот так у нас выход появляется. То, что я как бы, ну, там 3-4 игры назад говорил, что все в процессе. То есть я думаю, что с каждой игры к игре все лучше и лучше будет. Когось бы хотели відмітити из складу вашей команды? Ну, Саша Лус сегодня, конечно, ну, он, в принципе, в каждой игре выделяется. Ну, а так, в принципе, я бы сказал, что вся команда играла достаточно компактно, аккуратно, командный футбол. Ну, я вас вітаю с перемогою, бажаю вам удачи на наступних матчах. Отже, представьтесь, будь ласка. Алексей. Горностай. Да. Чому збір сьогодні такий у вас? Та по разным причинам у многих игроков не получилось явиться на сегодняшнюю игру. Кто-то травмирован, кто-то там, по семейным причинам не смог приехать. Ну вот, то, что получилось. Ну, бо мені здається, будь у вас збір, ви от в першому таймі абсолютно рівно грали, так там декілька помилок було, але будь у вас збір, мені здається, ви, ну, можливо, навіть і виграли, бо підсіли, то в другому таймі, ну, втома дала своє знати. Ну, як-то так і було, да, нам, ну, хоча б одну, ну, дві заміни було б взагалі супер. Ротації нам не вистачало сьогодні туди. А ви ще будете, можливо, кимось підсилюватися протягом сезону, чи це вже ваш оптимальний склад, ну, якщо там будуть приїжджати? Ну, зараз стараємося наігрувати от цей состав, цих ребят. Поки що не плануємо. Ну, я вам тоді бажаю кращих зборів і удачі в наступних поєдинках.